скоро в Україні почнуть діяти оновлені заходи в різних карантинних зонах для запобігання поширенню COVID-19. Кабмін ухвалив зміни до постанови номер 1236. Закон набирає чинності через 7 днів з моменту публікації. Ухвалені зміни передбачають дві опції ковід-сертифікату. Жовтий сертифікат матиме інформацію про перше щеплення. Зелений – про повний курс вакцинації. Також у ковід-сертифікаті буде зазначено про вакцинацію, негативний результат тестування діє 72 години або одужання від ковід-19. У разі введення жовтого рівня епідемічної небезпеки спрощено вимоги до роботи навчальних закладів. Вони працюватимуть за умови наявності не менше як 80% працівників з жовтими чи зеленими ковід-сертифікатами. У разі введення червоного рівня епідемічної небезпеки заклади освіти працюватимуть лише якщо 100% працівників мають зелений ковід-сертифікат. Щодо умов перетину кордону України, особи, які перетинають кордон та мають жовтий чи зелений сертифікат про вакцинацію або одужання від COVID-19, не зобов'язані проходити самоізоляцію. Це також стосується осіб, які прибувають з тимчасово окупованих територій. Головне, про що варто пам'ятати, коли ми говоримо про боротьбу з COVID, це безумовно вакцинація. Це єдиний спосіб захисту від важких наслідків коронавірусної хвороби. Від початку вакцинальної кампанії щеплення отримали майже 5,7 мільйона українців, з яких повний курс, два щеплення пройшли 4,4 мільйони українців. Надзвичайно важливим фактором безпечного проходження навчального року. Чим більше освітніх колективів буде щеплено, тим менше ризиків щодо переходу шкіл на дистанційну форму навчання, і це відповідальність кожного – від директора школи до вчителів, до батьків. За останню добу на Херсонщині зафіксовано 59 нових випадків захворювання на COVID-19. Із них 34 – жителі Херсонського району, 12 осіб – зі Скадовського району. Вакцинуйтеся, будьте відповідальними та здоровими. Щеплення – це єдиний вірний шлях до подолання коронавірусу.